Це десь почалось років 7-8 тому. Ось, ну він зразу розумів, що це буде дуже велика об'ємна робота. І ну, в принципі, я в той час не так долучалась до того, більше брав участь мій брат. Тобто він також допомагав батькові. Вони їздили по районах і брали інтерв'ю в інших чорнобильців. Це можна сказати, навіть сімейне, бо я вже фактично моя роль була вже після смерті батька, коли я вже там допомагала більш дизайнеру, коли версталася книжка. До роботи над цією книжкою я залучився вже після того, як світлої пам'яті Микола Ротман пішов у засвіти. Він всі матеріали, це його ідея, він зверстав десь до третини книжки. А вже опісля я робив те, що мало би вже зробитися як фундаментально, як книжка має виглядати, що, до чого, розділ і так далі. Тут є і спогади, тут є і біографії, тут є і хроніка, але вона вся пов'язана із тернопільським пластом людського сегменту. Тобто всі ті майже 3000 чорнобильців, які ще десь живуть, ще десь діють на Тернопіллі, вони зібрані, це вже як книга реквієм, книга пам'яті. Що тут викладено в моїх спогадах? Я спочатку почав виклад матеріалу із того, коли я був обраний головою спілки чорнобильців в 91-му році ще. От, і я розказав, як вона створювалася. Створювалася досить цікаво. Це був переломний період. Це період якраз набуття Україною незалежності. От. І яке було відношення до чорнобильців? Ну, скажу вам, щиро і відверто, відношення було тоді дуже добре.